У православних та греко-католиків почався Великий піст. Триватиме він 7 тижнів і завершиться перед Великоднем, який цьогоріч припадає на 4 квітня. 40-денний піст або 40-десятниця вважається одним із найсуворіших та найважливіших у житті церкви та у житті кожного віруючого. Святі отці кажуть, Бог благословив цей час для покаяння людей, для молитов і очищення душі від гріхів та пороків. Цей період є благословення Матері Церкви на те утримання від звичайних наших продуктів, питання, від звичайних наших занять. Тобто ми тут приходимо в такий час, коли повинно бути все, скажімо, покладено на потребу єдину, щоб наша звичайне життя не побуждало нас до якихось вчинків недобрих, і наша плоть людська до страстей, до різних пороків, до різних іскушень. Перші та останні тижні Великого посту вимагають найбільшого обмеження у їжі, строгості у поведінці і контролю над думками та помислами. Перші 3 дні взагалі називається сухоядіння, тобто їжа не та, що зварена. А вже починаючи з п'ятниці вже можна буде вкушати їжу, яка зварена, але тільки на воді. І на протязі всього посту дозволяється приймати їжу на олії тільки в суботу і в неділю. Риба взагалі тільки в день Благовіщення Пресвятої Богородиці і на вербну неділю. Під час посту одяг у храмі змінюється зі світлого на темний. Цим виказується сум за втраченим Адамом та Євою раєм. Але не потрібно постійно перебувати у сумі, каже отець Віталій. Це час боротьби людини зі спокусами. Віруючий, озброєний Словом Божим, з усмішкою пройдеться непростий шлях утримання. Гніватися так само грішно, як пити вино або їсти м'ясо. Головна частина заключається в посту не в тому, що попадає на наш стіл, а безумовно то, що є в нашій душі. Коли ми воздержуємося від їжі, пітія і те, що нам забороняє піст, але ми не втримуємо себе від наших вчинків, від осудження, від злих різних справ, то тоді марна буде наша і праця. Тому, безумовно, пріоритет посту віддається духовній його частині. Для одних людей піст – перевірка сили волі, для інших – звичайні 7 тижнів їхнього повсякденного життя. Чи будуть бердичівляни обмежувати себе у їжі та розвагах? Думаю, що ні. Нужно жити по-християнськи, а не бити лбом. Хочу спробувати, щоб не весь піст, а хоча б половину витримати. А такі дні, першу і останню неділю посту 40-денного, треба постійно утримуватись, так положено. Як не буде що їсти, то ми будемо постити, а як буде що, то будемо їсти те, що є. Якщо одна людина живе, може постити. Як в мене сім'я, я не можу постити. Я варю, а забулася, і спробую. Треба дотримуватися, звісно, щоб було здорове, треба жирного не їсти, сала не їсти. Я думаю, дотримуватись посту треба тим людям, які повний час там завжди харчуються дуже ситно, так, їдять одне м'ясне, наприклад. От, тим людям всі часи краще постувати. Я не вважаю, що я так сильно перегружаю свій організм.